На захист робочих місць. Уперше біля Кабміну, в якому нині працюють нові міністри, кілька сотень мітинг. На акцію протесту вийшли переважно жінки, соцпрацівниці, і вимагали не скорочувати їх. У режимі тотальної економії для них у бюджеті не передбачили фінансів. Деталі від Ірини Заєць. Пан Андрій йде на роботу, де на нього чекають ті, кому він потрібен. Він – соціальний працівник. Ну, це дві мої брендові сім'ї, з которыми я работаю уже больше, чем полтора года. Основно два года. Ну, почти два года. Сашу, коли була маленька, покинула мати, нині виховує старий татусь. Увесь час сварить і ображає, коли б не Андрій, поскаржитися їй було б нікому. В порыве ярости у меня может как бы выгнать из дома. И Андрей Анатольевич мне очень сильно помогает. Им не будет жалко, если закрою эту службу. Социальная ФСР – это не работа, это образ жизни. Але сьогодні попрацювати не вдається. З колегами збираються біля стін уряду на мітинг. Такий, як він, владі більше не потрібні. Біля Кабміну знову паркан. На вході чатує сама лише міліція, вже без самооборони. І ось знову невдоволений натовп тепер протестує проти нової влади, а саме її соціальної політики. Де поділися ті, хто ще вчора готовий був брати штурмом усі зачинені двері та високі паркани, ніхто не знає. Кількасот жінок і одиниці чоловіків із українськими прапорами просять їх не скорочувати. Роботу фахівцям! Роботу фахівцям! Загалом під ніж тотальної економії потрапляють 12 тисяч фахівців. Усі вони доглядають за самотніми старенькими та складними родинами. Отримують мізер, стоять не за зарплату. Ну, у нас ставка 1700 гривень, навіть менше. Треба навіть і нас ставити таких, що ми в складних життєвих обставинах. Ми мітингуємо не за зарплатню, ми мітингуємо за ставлення держави до соціальної сфери. Офіційно їх не звільняють, але вже у травні у бюджеті для них нема грошей. Журналісти домагаються від нової очільниці соціального міністерства пояснень, чому. Це передбачено скорочення цих працівників, які були введені в 2012 році як соціальні працівники, але всі пам'ятають, що вони були використані на збирательну кампанію. Нині у відомстві обговорюють питання лише кількості скорочення. Тим часом профспілки та фонди, що опікуються незахищеними верствами, пророкують соціальну катастрофу. Бо на обліку тисячі сімей, які потребують уваги, а тепер будуть нею обділені. Це політичне рішення, замовлене рішення. Ми не говоримо сьогодні, що уряд такий-сякий, що він не відповідає, що він поганий. Поважати владу будуть тоді, коли ця влада приймає не рішення неправильне, але коли вона розуміє, що це неправильне рішення, і вона його виправляє. Одначе влада не чує, до мітингарів із Кабміну сьогодні ніхто так і не вийшов. Ірина Заєць, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.